нашій больниці благодійних внесків немає. Це я вам відповідаю відверто, відкровенно і професійно. З якого часу керівника? З якого часу немає? Секундочку. Я працюю на цій посаді рік і декілька місяців, і за цей період відповідаю вам. Якщо у вас якісь питання до того, що було до мене, будь ласка, задавайте ці питання тому, хто був мій попередник. А по всій області? Секундочку, я дам вам відповідь. По всій області я не маю права оцінювати ситуацію. Ви задали мені питання по лікарні і конкретно звертались до мене, я вам конкретно дав відповідь, що стосується мене. Тут сидять представники обласної лікарні, можете таке ж питання задати до них. Звісно, задав. Обласні лікарні. Я не слухав відповідь. Про те, що інваліди першої та другої групи лікуються безкоштовно, і медикаменти на них вишукуються теж безкоштовно. На сьогоднішній день ні в одній лікарні міста, області не буду говорити, бо не знаю, але міста немає такого. Поясніть, будь ласка, ситуацію. Це, що було сказано, грубий наклін. Тобто ви не є член партії Ріва? Звісно, ні, ви що? Да ви що, в самом деле? Ви що, смієтесь чи що? Я, це, я щось, я не розумію, тут що, що тут виникає? Ні, тут виникає... Щось, почали задавати якісь непонятні питання. Знімається питання про якусь я мою участь в партії регіонів. Одним м'яким м'ясом на трьох стульях. О, ось, це я зрозумів, це я зрозумів ситуацію. Залишитесь на одній посаді, інші віддайте іншим молодим спеціалістам, які є. Це є проблемою чи ні на даний момент? Абсолютно. Я рахую, що є потреба вислухати працівників урології, які можуть сказати про шановного більше, чим ми можемо про це знати зараз. І висновки цих людей, я думаю, є важливими. Те, що ми зараз потрібно у випадку співпраці із режимом міняти тих, хто дуже яро його підтримував, це звичайно так. Але фахівці мають визначатися, зокрема, і на всіх інших рівнях професійно. І давайте послухаємо фахівців, а далі будемо визначатися. Чернігівська область Федорука Олександра Степановича. Чинний обласний урок Федорук отримав дальню посаду завдяки співпраці з представниками корумпованої влади. Ні, то, що ви сказали, давно підтверджено хоч якими-то фактами. В вашому виступленні не було ні єдиного факта, голословні слова. Хоча б один факт. Следующее. Кого ви пропонуєте на посаду? Якщо ви вже вирішили виступати, значить, ну, нельзя все розвалити, а потім будемо думати, кого поставити. Сперва нужно поставити, предложити кого-то. Это второе. Я перепрошую, ви представляєте, будь ласка. Уже представились, уже представились. Ну хотя бы на эти вопросы потом дальше. Ни в одного мира, ни в одного мире, ни в одной городе, даже возьмем схит, захит, что один человек не может заниматься 4 посады. Так, раз. Второй. Раз я выступал, то есть я раз выступаю, значит, достоверно получил информацию про те, то иные злоупотребления. Громадянин України Федорук. Конкретно. Я скажу вам, за рахунок залякування деяких лікарів, за рахунок... я не буду говорити вам в даний час, це будуть займатися інші органи. Да. Під словом «ми». Хто є конкретно ми? Це ви... Активісти Майдану, які ви ставили... Майдан, знаєте що, шановні, ви прийшли в таку ж саму організацію, як ви. Повірте мені, що люди, які стоять, я, наприклад, за себе можу відповісти. Я не менший патріот України, чим ви. І я не менше за вас за це переживав. Так, да, дякую вам, ви зробили більше, чим я на своєму місці. Я з цим не спорю. Але не треба з нами всіма. Ми такі ж самі громадянини України, як ви. Говорити... Нам не до руками. Ні, ну я просто вам кажу, по організації цього зібрання не треба з нами говорити завідомо, як уже ворогами. Так само, як... Давайте зробимо таким чином. Я повністю погоджуюся з вами, що це є декілька голослівно. Тому, пане Хмет, якщо є такі дані у вас, є лікарі, які готові засвідчити це, 108 кабінет, Держадміністрація Чернівців, працює антикорупційний комітет, координаційна рада самооборони Чернівців. Ми чекаємо представників від вас або тих лікарів, які хочуть прийти, які хочуть анонімно дати свої свідчення,
і на основі цього будемо вирішувати. Я впевнений, що і ви, урологи, хочете в своїй галузі робити очищення, щоб не було ні корупційної схеми, щоб ви могли ефективно працювати. Тому для цього і потрібно спілкування і працівників відповідних галузей, і пацієнтів, і громадськості, щоб спільно можна було вирішити ці питання. Інакше ми заженемося в глухий кут протистояння і не зможемо ніяким чином його вирішити. Тому, якщо ви довго сидите на своїх постах, то задумайтеся, можливо, треба трошки звільнити для інших місць, для того, щоб щось змінилося в лікарні. Тому що на протязі дуже довгого часу у вас в лікарні нічого не мінялося. Я заходив недавно інфекційне відділення ваше, я жахнувся. Це не лікарня. Це абсолютно не лікарня. Можливо, вам треба зробити свій якийсь комітет, який буде працювати в напрямку покращення роботи між вами, між лікарями, з простих лікарів, які будуть дивитися, як можна покращити ваше відділення, щоб ті ліжка, які в хірургії і в тому самому інфекційному, не приглядалися під пацієнтом аж до підлоги, тому що це жах. При тому, якщо подивитися на машини, на яких їздять ваші лікарі, завідуючі, я думаю, встають питання, дуже великі питання. Я нікого не звинувачую, ні в якому випадку. Я зазиваю в першу чергу, щоб ви самі в себе навели порядок. Ми не маємо приходити до вас і робити у вас порядок, тому що ми не лікарі, ми не є фахівці. Фахівцями є ви. І ви маєте знати, кому краще з вас працювати. Якщо ти пропрацював 10 років на цій посаді і немає ніякого результату, то будь ласкавий, звільни цю посаду. Якщо ти займаєш 4 посади, я знаю, що 10 робіт зразу робити неможливо. Можливо, треба залишити собі одну, в якій ти саме краще розбираєшся, а іншу віддати іншим спеціалістам. Дякую за увагу. Слава Україні! В принципі, якщо вже питання стоїть таким чином, я навіть листочок приготував. Навіть листочок. Зарані. Я напишу це заявлення. У мене буде більше часу займатися лічебною роботою і написанням научних статей і монографій.